Великий піст – центральний піст у усіх історичних християнських церквах. Його ціль – підготувати християн до святкування Великодня. Він установлений в пам'ять про те, як Ісус Христос постився в пустелі 40 днів. Ми поцікавилися у прятинців, чи будуть вони дотримуватися правил посту і взагалі, як вони до цього відносяться. А ти чи дотримуєтесь своїх правил посту? Ні. Перш за все, я, мабуть, думаю, що кожен вибирає для себе сам, але головне, щоб в наших головах було якесь розуміння того, що ми всі люди, повинні поважати один одного, а вже постувати чи не постувати – це вибирає кожна людина сама. Ви знаєте, не завжди. Але намагаєтесь? Намагаюся. Знаєте, коли займалася здоровим способом життя, я ж така повненька, то всі думають, якщо людина повна, то вона їсть дуже забагато. А це пов'язано з різним. Схильність до повноти, може, генами передається, але намагаюся. Взагалі потрібен, тому що наші предки, знаєте, люди були розумні. Вони працювали важко і вживали їжу, сало їли, молоко вживали, коли працювали тяжко. А коли була зима, то тоді вони більшість працювали, фізично більше працювали. І тому це корисно. Головне, що традиції треба дотримуватися. Це основне. Чи дотримуєтесь у правил посту? Не дуже. Як ви вважаєте, чи потрібен взагалі людям піст і що він може дати людині, якщо вони? Так, піст потрібен, але це не тільки їда. Правила посту – це хороший тон, це душа, це нікому не треба бажати зла. Якщо хто здоровий, той може і постуватися у їді. А хто больний, хто багато працює, той може, я думаю, як-небудь там уже трошки більше з'їдати. У всі 40 днів дні, але перші два дні так, і останній тиждень. Перш за все, піст не повинен бути в їжі, а піст повинен бути в душі кожного. І саме головне не те, що їсти, а саме головне, як ти відносишся до людей. До людей треба відноситися з любов'ю, шаною, з повагою. Взагалі, я як християнка, то для мене піст – це саме перше – тримати свій розум в чистоті. Потім тримати свої думки в чистоті і жити, жити свято, жити чисто. І тоді, просто те, що ми будемо себе від їжі там якось забороняти там собі, дозволяти їсти там всяку таку їжу, яку зараз не можна їсти Великий пост, то а думками будемо грішити, то цей Великий піст він нам нічим не поможе. Саме головне, щоб були думки чисті, святі. А тих людей, які дотримуються Великого посту, я дуже поважаю, тому що це є велика сила волі якось так зробити, щоб дотримуватися такого Великого посту. Я поважаю таких людей, я поважаю взагалі цей Великий піст. І дуже рада за тих людей, які дотримуються його. Очищення організму від зайвого і ваги, від зайвих жирів. Якби самоочищення людини. Слід зазначити, що на сьогоднішній день головна ціль посту не в обмеженні себе в їжі чи інших благах, а в можливості кожного з нас замислитися над своїм способом життя і поступово відкинути ті чи інші шкідливі звички і форми поведінки. Також цього дня у церквах на вечірній службі читається великий покаяльний канон святого Андрія Крицького. Яше Христа пристати, сочисний безсесен безплодний, чесна слава пророка притєджи, як хрестителі Яна, святославна, сакмальник апостол, святий Бог. Словенний, добробєдний, мучиво преподобний, хіба гностик, отець наших святих праведних, бо отець, який ми Анни, і всіх твоїх святих була приятності твої молитву нашу, даруй нам оставлення при рішенні наше, покрий нас кровом крилу твоєї очині від нас, всякого врага і супостата, умири нашу жизнь, Господи, помилуй нас, і мир твій спаси душі наша, як благ і чоловіко любить, благословіть і просіть мене грішки. Крім цього, настоятель собору Різдва Богородиці отець Михайло звернувся до прихожан із проповіддю. Свята Церква, дорогі брати і сестри, вступила в великий такий період церковного буття, це Великий піст. Ми знаємо, що любимо зустрічати великі свята, Пасху, Різдво, дорогі брати і сестри. Але також для християнина дуже важливо і Великий піст, тому що він приготовляє кожного із нас
до найбільшого свята – це Великодня. Церква дає нам через символи осягати глибину православного вчення. Як ми бачимо, дорогі брати і сестри, покаянний канон Андрія Грицького, він усіх закликає нас для того, щоб ми просили Господа прощення і особливо, щоб Господь помилував нас. Помилуй нас, Боже, помилуй нас. Ці слова взяті, дорогі брати і сестри, ще від псалмопевця Давида, який просив Господа прощення і особливо, щоб кожна людина приймалася покаянням. Як ми бачимо, досягають успіху ті, хто, дорогі брати і сестри, є вільною людиною. І коли сама людина приймає рішення, але, дорогі брати і сестри, не може бути хаосу. Ми повинні завжди вироблювати і особливо суспільство такі культувати цінності, де кожна людина, дорогі брати і сестри, прагне робити добро. І добро, дорогі брати і сестри, для такого суспільного блага. І це якраз дорога в майбутнє. Крім цього, настоятелі прихожани собору Різдва Богородиці провели молебень за загиблими у ці дні людьми, що віддали своє життя за віру і правду.